Ну що, друзі, триває ранок на М-студіо. Як ми обіцяли, до нас вже завітали гості. Сьогодні це Олександр Шаршун та Михайло Штефаньо. Раді вітати вас в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і варто, напевно, додати, з якого приводу ви до нас завітали. От, якщо я не помиляюся, у найближчу неділю, 7 квітня, в селі Довге стартує фестиваль «Довге Каструм Фест». Так, справді, відбудеться вперше ця подія, такий невеличкий фестиваль, який має одразу кілька, не побоюсь цього слова, епохальних значень. Перше, це вперше на території цієї пам'ятки буде відбуватися така подія. Друге, ця історія буде присвячена не палацу телеки, а руїнам замку, які знаходяться неподалік. Однак, так як комплекс телеки краще збережений, то ми розкажемо про історію двох замків, унікальне село одразу з двома фортецями. Ну і це буде така заявочка на збереження цієї архітектурної пам'ятки, тому що ми дуже любимо плакати, коли щось сиплеться, коли щось розвалюється. А тут буде така заявка, щоб зберегти, оскільки там за кілька років лікарню повністю забирають і потрібно щось з цим робити. Якщо я не помиляюся, Михайло, ідея виникла саме у вас. Чи і коли? І от чи можливо це вже не перший рік ви обдумовуєте над тим, щоб якось щось десь там організувати і піднімати престиж Довгого? Ну це взагалі десь піднімати престиж саме Іршавщини, так як очолює десь інформаційний центр Іршавського району, то на даний час на території Іршави діє тільки один, так би мовити, десь фестиваль. Це Гамор, який нам добре відомий. То би, щоб десь залучати і збільшувати кількість туристів, треба створювати нові фестивалі. То саме ось десь ми обрали так десь із верхів'я Боржавської долини і будемося спускати, я думаю, вниз такими фестивальними різними кроками. Ну а саме десь Довге, тому що тут як у нас є такий десь виражений палац, як вже було сказано, два є палаці і замок на цьому цій території. Це місто, де мало в Україні можуть це похвалити тим, що була бій в цьому місті. Це перший бій визвольного характеру в 1703 року. Ну і я думаю, десь те, щоб звернути увагу на ці саме архітектурні наші, як кажуть, пам'ятки, які показують десь наше минуле, адже ми з минулого не буде нашого майбутнього. От варто, напевно, от трохи більше пояснити нашим глядачам про те, що наразі там знаходиться лікарня, так? І коли вона була передана, в принципі, у відання лікарні, знаємо, що це історична будова, що це за будова, от чому вона має велике історичне значення для нашого регіону. Це єдиний, здається, навіть у Європі палац фортечного типу. Будувався він на початку 18 століття новими власниками того села, графами Телекі, вибачаюся, тому що відгриміла визвольна війна, Телекі були лояльні до імператорської корони, їм надали ці землі, і щоб укріпити своє володіння там, на окраїні Мармурашського комітету, вони спорудили таку напівфортифікаційну споруду, нею володіли довгий час, фактично аж до приходу радянської влади. В радянський час це було перетворено, як ми всі знаємо, на туберкульозний диспансер, і ходили такі страшні чутки, що туди не можна заходити. Однак з настанням незалежності потихеньку диспансер скорочувався. На території, власне, нинішнього і фортеці вони вже не проживають скільки років? Років 30. Років 30, так. Єдиний плюс від того, що там перебуває лікарня, те, що там є якийсь персонал, є сторожі, є завгосп, які стежать за збереженістю самої будівлі і не дають її розкрадати. Тому ми маємо, як не дивно, доволі непогано збережену пам'ятку, не дивлячись на те, що вона використовувалась не за призначенням. І дуже хочеться, щоб вона, як тільки звідти заберуть відповідно лікувальний заклад, щоб вона не розвалилася, а відповідно вже розвивалася в іншому напрямку, як культурний центр тих країв. Крім того, Довге досить хороший логістичний пункт, і на туристичній мапі, якщо подивитися, воно з Довгого дуже зручно при нормальних дорогах, які там також, сподіваємося, будуть, дуже зручно подорожувати і до міста Хуст, і до міста Сваляви, воно на такій, і до міста Іршави, воно на такій досить цікавій розвилочці знаходиться. Ну, не дарма Телекі там будуть. Телекі, а до Телекі за три століття до того, правда, в іншому місті Довге і побудували собі укріплення. В мене, пане Михайло, питання до вас. Розкажіть, будь ласка, про програму цього фестивалю, скільки він триватиме і що, власне кажучи, чекатиме на гостей?
Ну, щодо фестивалю, він буде починатися це 7 квітня з 2 години дня. 14.00 ми стартуємо. Стартуємо, як завжди, з... Ну, це ми будемо відігрівати десь подію 15 століття. Матіяша Корвіна, король, як кажуть, всієї на той час десь центральної, десь західної більш Європи. Буде підкидування шапок? Ой, ні, такого у нас не буде. Але буде у нас якийсь приїзд послів із цієї сторони, з Матіша Корвіна, які приходять на цю територію, адже десь в грамоті, саме коли Довгай, Амброс Довгай будував цей замок, то було сказано, що йому ще дозволяє побудувати кам'яну будівлю, а не кам'яний замок, те, що він був зробив. Ну, як і ці представники приходять з претензіями, щоб він розруйнував свою будівлю. Ну, звісно, вже з нашої сторони будуть як вільні люди, які скажуть, ну, і імені саме Амброса Довгая, що король, ну, не зруйнує, звісно, вже свій замок, йдіть куди йшли, як кажуть по-нашому. Ось. Ну і десь з таким десь приїздом це через карету, через головні ворота центральної башти, через які приймалися десь в самій як побудові палацу всі гості. Ці ворота, до речі, зараз відкриються вперше за 50 років. Палац як відкривається для всіх гостів. Вони до цього часу не відкривалися. Старий механізм, ці шарки, це все ворота можна побачити, як воно ще буде рухатись. І, звісно, вже після того десь якось запуститься фестиваль. Під час фестивалю можна буде побачити різні, так би мовити, десь традиційні побути наші, які є на цій території, чим займалися люди. Можна буде піти подивитися, як і поучаствувати в різних таких лицарських турнірах, стрільб із луку. Взагалі весело провести свій час такому, як кажуть, перенестися в середньовіччя. Будуть настояти декілька таких як шатрів, де можна буде сфотографуватися, така невеличка фотозона під цей стиль, такий більш середньовіччя. Потім паралельно будуть проводитися десь надання із середньовічними танцями, поучаствувати в них поступово. І ближе десь під вечір станеться, як недовольний Матіаш Корвін, прийшовши до нього його посли, він збирає, адже, чорну армію, де входили будь-хто, адже там входили не тільки, ну, якщо по історичному, угорці, а й русини, ну, хорвати, ну, велика кількість, так само і в нас, що це буде підтверджено тим, що будь-хто може буде вступити в цю армію. Тобто чорного... і глядачі, і відвідувачі, хто... які прийдуть на фестиваль. Так, і вони зможуть разом із нашим клубом, як реконструкції, вторгнутися в палац. Ну, ось також будуть такі досить масштабні зриви пушок, реконструйованих 17 століття. Ну, я думаю, буде весело. Ну, і завершення це у нас буде фаєр-шоу, середньовічним фаєр-шоу, який відбудеться вже так під вечір. Програма насичена, да. Розрахована на один день, я так, так зрозуміла. Знаємо, що на Закарпатті багато фестивалів відбувається, зокрема, і ви докладаєте з Олександром свої руки до їх організації. Чи подібний він до якихось, які вже існують на Закарпатті, чи він буде зовсім новим? Дивіться, зараз він буде трохи подібним до фестивалю «Срібний Татуш», який проводиться в Чинодіїві, правда, в зменшених масштабах. Однак ми плануємо, що на наступний рік він буде дещо відрізнятися, так як він буде більше заакцентований вже на подіях 17 століття. Благо, всі умови є. Ну, побачимо, як вийде в перший раз. Чому робимо саме в тематиці середньовіччя? По-перше, бо тема дуже цікава і не дуже розкрита і досліджена роду Довгої, який там правив до Телики, адже засновник роду Довгої був рідним братом Басараба І, засновника Валашського князівства. Тобто брат засновника Валашського князівства правив тут. І, власне, там з цим родом розгорталася справжня гра престолів. І епізод із цієї гри престолів ми будемо намагатися відтворити 7 квітня. Ну, а надалі ми так бачимо і у місцевого населення бажання
в тому, щоб фестиваль отримав свій характер, отримав свою ізюминку і вже буде його такою фішкою, досить якісний етнографічний елемент, адже буде більше 12 майстрів народних промислів. Ну і сама місцева громада проявила таку ініціативу, що більшість з них будуть зодягнені в традиційний одяг тих земель, який, в принципі, аж так і не мінявся з часів середньовіччя до середини 20 століття. Ну що ж, я думаю, що окрім більших знань про середньовіччя, можна буде побачити і ось такі цікаві вбрання, обов'язково долучитися. Ну, ви чули, 7 квітня, якщо хтось не має планів, обов'язково будуйте собі. На основі нашої сьогоднішньої бесіди, нагадаємо, говорили про Довге Каструмфест, захід, який цього тижня планують організувати на Іршавщині. Так, прощаємося з нашими гостями. Олександр Шаршун та Михайло Штефаньо сьогодні було в нас в гостях, але не прощаємося із вами.